вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Під час акції протесту водіїв маршруток у Тернополі влада міста обіцяла впровадити контроль в автобусах, однак досі його немає. В обласному центрі розпочали сезон зимового лову риби. Колядували, маланкували та щедрували. Тернопільські школярі влаштували для переселенців театралізоване дійство. Сьогодні провели третє засідання депутатської комісії, на якій розглядали питання роботи ринку «Аляскатер». На зустрічі з депутатами прийшли підприємці, які торгують на ринку, та їх адвокат. Що запропонували торговцям у міській раді – дивіться далі. У підприємців, які торгують на ринку «Аляскатер», з 2014 року закінчився термін договору про оренду території. Хоча податки вони сплачували і після того. Поновити договір, кажуть, не могли, бо керівництво ринку документ не підписувало і згодом повідомило торговців, що робочі місця їм доведеться покинути, адже на ринку проводитимуть реконструкцію. Після багаторазових протестів представників бізнесу та засідань комісії міської ради підприємцям все ж дозволили продовжувати діяльність на ринку «Аляскатер» до 20 січня. У міській раді на черговому зібранні вирішили подальшу долю підприємців. Депутати винесли 4 пропозиції. Перше – звернутися у відділ Державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської міської ради з вимогою провести позапланову перевірку дотримання вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності на об'єкті будівництва. Другий пункт – виконавчому комітету ініціювати підготовку проєкту рішення міської ради про припинення права користування ТОВ «Тернопільський міський ринок» під земельною ділянкою площею 05101Г кадастровий номер за адресою Куліша та вилучення зазначення вище земельної ділянки у ТОВ «Тернопільський міський ринок» та передачі її комунальну власність. Друге, рекомендувати товариству ТОВ «Тернопільський міський ринок», підприємцям, які здійснюють торгівлю, а також суб'єктам підприємницької діяльності, які є власниками будівель на території ринку, тобто трьохсторонні договори, попередні договори по наданню торгових площ підприємцям після завершення реконструкції. Це третій пункт. І четвертий пункт – запропонувати підприємцям територію для здійснення торгівельної діяльності на момент проведення реконструкції на цьому самому ринку. За ці пункти члени комісії проголосували «за» одноголосно. Адвокат підприємців зауважує, чи зможуть надалі люди торгувати, залежатиме від того, чи дослухається керівництво ринку рекомендацій комісії міськради. Комісія не може зобов'язати будь-який господарюючий суб'єкт щось виконувати, якісь приписи. Проте вона надала рекомендацію, що на момент оцих подальшої роботи комісії і на момент здійснення перевірки і з'ясування всіх питань, щоб все-таки підприємці залишалися на своїх місцях і продовжували діяльність. Це, звичайно, рекомендації, але як буде діяти ринок, невідомо. Все-таки сподіваємося на здоровий глузд керівництва пана Ворка. Ірина Терлюк, Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Обіцяних контролерів у маршрутках міста поки що немає. Нещодавно водії автобусів через невдоволення електронним розрахунком за проїзд влаштували акцію протесту, не вийшовши на роботу. В свою чергу у міській раді пообіцяли пильно стежити, аби кермувальники видавали пасажирам квитки. Проте контролю наразі немає. Детальніше у наступному матеріалі. Після акції протесту водіїв маршруток у Тернополі влада міста пообіцяла впровадити контроль у автобусах за видачею квитків пасажирам. За відсутність проїзного документу – штраф у 20-кратному розмірі від вартості квитка. Починає працювати з понеділка система контролю плати за проїзд. Тобто заєць, який не плачує гроші за проїзд, це не є проблема водія, це проблема контролера. Тоді ми заберемо з водія ще одну частину його пільгу. Водії кажуть, за весь час контролери у їх транспорт не навідувались, а плутанина з електронним розрахунком триває й досі. Тут порядок іде, непонятно, кого брати, кого не брати. Ну, нічого не вияснимо нормально. Чого треба і людину, яка була? Всіх, щоб подавали карточки, пенсіонери не знають, як вони вже туди, чи 3 пільговики, чи скільки має бути. Контролери є на лінії, немає контролерів. Та поки ще сьогодні не бачимо. Серед запитаних тернополян більшість схвально ставляться до контролю у маршрутках міста.
Якщо піднімають ціни, якщо така ціна за проїзд, думаю, що варто. Я не маю карточки тернополянина, але вимагаю все водія з ваучера, з валідатора квиточок. Чи видають? Не все, але видають. А як ставитись до того, що має бути проїзний документ обов'язково? Має бути. Позитивно ставлюся через те, що має бути контроль обігу пасажиру проїзду в маршрутках Тернополя. Як він не видає квиток, значить ті гроші пішли йому в кишеню, а то надоїдає. Також у соцмережах поширили інформацію про те, що кермувальники 14-го маршруту написали заяви на звільнення, і за два тижні цей маршрут може зникнути у Тернополі. Самі ж водії кажуть, ця інформація неправдива, працюють у звичному режимі. Подейкують, що водії 14-го маршруту написали заяви на звільнення, чи це справді так? Я не знаю цього, я цього не сказав. Тобто працюєте в звичному режимі? Поки що так. Ніхто не брехня. Водії кажуть, перед тим, як запровадити електронний розрахунок за проїзд, варто було б детальніше продумати всі аспекти такого розрахунку. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті, ТТБ. Тернополі розпочали сезон зимового лову риби з криги. На лід ставу вийшли перші сміливці. Кажуть, крига достатньо стійка, аби витримати кількох рибалок. Сьогодні їх на тернопільському ставі не більше десятка. Пан Михайло – рибак з 15-річним стажем. Каже, що були випадки, коли провалювався під лід. Я не боюся. Бачите, я перевіряю лід, яка товщина. Дуже безпечно. Вважаю. Я вважаю, що найдуже безпечно. Це не весна, що крики лід, а це зараз нормальні. Це було в Івачеві там на водойомі. 21 березня, як зараз пам'ятаю, провалився. На поверхні озер і річок почав утворюватись нестійкий крижаний покрив. Проте виходити на лід дуже небезпечно, адже його товщина зараз недостатня. Міцним вважається лід, якщо його товщина не менше 12 см. Для масового перебування людей на кризі вона повинна становити 25 см. Лід на тернопільському ставі сьогодні небезпечний – 2-3 см. Та це не лякає місцевих рибаків. Це найкраща рибалка. Літня – це не те, а зимова – це… Прийдеш туди, де тобі хочеться стати. Вчора і позавчора вже був. Рятувальники просять тернополян без потреби на кригу не виходити та не рибалити при плюсовій температурі. З початку року, на щастя, випадків провали загибелі людей на водних об'єктах нас не зафіксовано. Як такої криги цього року ще не було, це тільки буквально пару днів, як почалися морози, на ставках утворилася крига. Що стосується рибалок, в першу чергу забороняється пробивати поруч багато лунок. Також не рекомендується збиратися на невеликому клаптику криги великій групі людей. Крім цього, рибалкам бажано мати при собі елементарні засоби порятунку. Богдан Боденчук, Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Колядували, маланкували та щедрували. Тернопільські школярі влаштували для переселенців театралізоване дійство. На ньому побувала Богдана Сарабун. Яна Шкуратова родом з Луганська. Коли розпочалася війна, жінка разом з сім'єю приїхала у Тернопіль. Каже, свято Маланки, засівання на Василя і щедрівки для неї досі є загадкою. Адже на Сході такі традиції не збереглися. Це свято, насправді, для мене навіть зараз ще інтрига. Зберігається, що тут буде. Тому що я приїхала з Луганська і я не знаю, що це за свято. Я тут вже четвертий рік живу. Я не розумію, що таке Маланка, хто це ім'я, чи це якийсь персонаж, чому саме коза, я не розумію. Для мене це було свято завжди з народження, тому що 14 січня моя бабуля родила мою маму. Тобто в нас двойне свято, двойне день народження і все. І якби до нас приходив тільки один мужчина, це наш знайомий, який з сином засівав. І вони казали постійно таку щедрівку, сію посіваю, що дасте в карман схаваю, а якщо не дасте, то вікна повибиваю. І все, це все, що я знаю за це свято.
Театралізоване дійство для переселенців організували учні Тернопільської обласної експериментальної мистецької школи імені Ігоря Герети. Діти розповідають, у їхній виставі про Маланку є як традиційні, так і цілком нехарактерні герої – медсестра, кіт і цигани. Головну героїню Маланку зіграв хлопець. Я її коза. Особливо на тим, що коза прославилася народом, як нібито вона видає добро, урожай. Там весело, там смішно, у нас смішні герої, чорт у нас смішний дуже, киця в нас дуже смішна, кожен по-своєму смішний. Моя роль чорта. Що я роблю? Коли помирає коза, я приходжу забрати її душу. Але мені не вдається це зробити, тому що коза – це так, є звичай народу, який має бути постійно в кожній хаті, який приносить добро, а я як приношу зло, як завжди. Наша Маланка особлива саме тим, що ми зробили в народному такому стилі, старому, щоб люди згадали, як колись жили, як колись проводили такі обряди, свята. Спочатку не хотів, якось стидався. Зараз якось, ну і що? Ну, вдівся та й вдівся, потім передівся та й пішов. То нічого стидного нема. Котик шукає сало, щоб врятувати козу. Медсестра лікує козу, дає укола, вона оживає. Також цигани прийшли купити козу, торгуються, в них гроші пропали, вони колядують, танцюють, щоб їм дали гроші глядачі. Відродженням традицій у міській бібліотеці номер 4 для дорослих займаються давно. Кожного року у стінах книгозбірні проводять театралізовані дійства, тут колядують і щедрують, розповідають бібліотекарі. Минулого року вони провели дуже яскраве свято вечорниць, а цього року вирішили відтворити свято Маланки. Цей захід відбувається у рамках проєкту «Файне єднає». Це проєкт об'єднання громади Тернополя. Його написала обласна бібліотека для дітей. Цей проєкт відбувається в різних локаціях. На свято Маланки завітали вимушено переселені особи, учні і тернопільські письменники. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Найбільший в Україні дідух виготовили в Тернополі. Автором цієї ідеї є народний майстер ужиткового мистецтва Ярослав Осадца. Висота дідуха сягає 8 метрів, а вага понад 100 кілограм. Таким чином встановлений ще один рекорд Тернополя. Торік Ярослав Осадца виготовив 6-метровий дідух, який зараз встановлений на Софіївській площі. Звичайно, що довго. Перший дідок оцей 8-метровий, то я 2 роки над ним вже працював. А оцей, що зараз 6 метрів, це він в Києві стоїть на Софіївському майдані. Це півроку, матеріалу багато, звичайно. Ну а сили це, звичайно, вночі стаєш собі, думаєш, роздумуєш над кожним деталю. Показовий запуск моделей літаків організували в Тернопільському обласному комунальному центрі науково-технічної творчості школярів та учнівської молоді. Паперові літачки робили найменші вихованці центру впродовж тижня науки і техніки, який тривав протягом зимових канікул. Тему продовжує Наталія Назар. Протягом тижня науки і техніки керівники гуртків науково-технічного напрямку організували святкову новорічно-різдвяну виставку робіт вихованців. Серед іншого представлені були роботи юних техніків, раціоналізаторів і конструкторів. Всього у конкурсах і змаганнях взяли участь близько 400 тернопільських школярів. Під час цього тижня ми проводимо заходи, в основному міжгурткові змагання. Тобто, якщо керівник гуртка має 2-3 гуртки, він в себе проводить, а ні, то ми навіть інколи проводимо між різними гуртками, для того, щоб діти могли під час цих змагань побачити, як проходять змагання і заходи, і самі заняття в іншого типу гуртків. Восьмикласник Максим гурток авіамоделювання відвідує 2 роки. У майбутньому мріє про професію льотчика. Наразі хлопець виготовив 2 кордові моделі літаків. Скільки часу потрібно на виготовлення такого літака? Ну, десь пару місяців, десь 4-5 місяців, щоб зробити такий літак. Це досить тяжко, треба набрати пакет нервюр, їх має бути всього 14, треба їх випаляти, зашліфувати, щоб все було акуратно.
прорізати всередині ці отвори для полегшення, для полегшення кромок. Фюзеляжі треба зробити фермова конструкція, яка теж полегшує фюзеляж, бо чим легший фюзеляж, тим буде він швидший. Щоб виготовити професійну кордову модель літака, на початковому етапі не обов'язково закуповувати дорогі матеріали, адже винахідливі керівники Центру технічної творчості навчають школярів використовувати звичайні підручні матеріали, навіть дерев'яні ящики чи пінопласт. З тих всіх підручних матеріалів, ті самі касатони, які люди клеять на стелю, і ті самі підкладки під ламінат, які люди в квартирах кладуть, хлопці з них виготовляють на початкових рівнях такі моделі, з якими можна там вийти в парк, там чи навіть тут в дворі. Ми часто виходимо, запускаємо усі планирочки, такі простіші моделі, невеликі, то можна навіть тут на коридорі в нас ми виходимо, буває. Щоб заохотити наймолодших до активної роботи, їм влаштували змагання на швидкість виготовлення та дальність польоту авіамоделей. Найкращих відзначили грамотами. Одне заняття вистачило, щоб зробити таку модель. Чим твоя робота цікава? Мені цікаво, що я навчуся, як випилювати і, може, клеєверство свого сина. Були труднощі у виготовленні? Деякі були. Які саме? От важко клеїти було, вирізати. Що найважче? Найважче було вирізати ось такі частини. До речі, під час канікул вихованці Тернопільського обласного комунального центру науково-технічної творчості школярів та учнівської молоді долучалися до виставок, екскурсій, майстер-класів, фотоконкурсів та спортивно-технічних змагань, організованих центром. Наталія Назар, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Спортивне свято «Різдвяні усмішки» для наймолодших вихованців провели у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Бігали, стрибали та вправлялися на швидкість виконання вправ хлопці та дівчата разом із батьками. Детальніше у наступному матеріалі. Близько сотні хлопців та дівчат 2009-2010 років народження сьогодні взяли участь у різноманітних естафетах, які проводили в спортивній школі номер 1. Учасники естафет кажуть, посилено готувалися до змагань. Я готувалася до естафети, віджималася, присідала, робила ковирки. Займався, пригав, підтягувався, віджимався і робив ковирки. Тренувався, бігав, там підтягувався, віджимався. Для батьків організатори змагань також підготували естафету. Дуже сподобалося і можна приймати ще участь. Дуже гарні різдвяні такі, я задоволений. Враження безподобні, з задоволенням участвувала. Я хотіла своєму синові показати, як треба досягати своєї мети, успіху і йти до своєї цілі. І в загальному дуже сподобалося. Естафети влаштували для того, щоб насамперед навчити дітей поважати свого суперника. Переможців і переможених у цих змаганнях не визначали. Всі учасники отримали медалі. Тут ми вчимо таку річ, щоб вона поважала свого ближнього. Бо так в повсякденному житті вони є просто друзі, а тут уже вони суперники. І ми вчимо, щоб у таких маленьких змагань, щоб вони вчили поважати один одного. Різдвяні усмішки – традиційний захід на початку року, каже директор закладу. Після естафет учасники спортивного свята змагались у басейні в запливах на 50 метрів. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті, ТТБ. На цьому у мене все. Мирного і сонячного неба вам. Побачимось.